У сучасному світі, де нерідко забуваються про потреби найвразливіших верств суспільства, з'являються і світлі ініціативи. Однією з таких є соціальна перукарня – місце, де не лише можна отримати перукарські послуги, а й підтримку. Півроку тому у Чернівцях запрацювала соціальна перукарня біля Криниці. Хто може скористатися та чи є попит на такі послуги, знає моя колега. У Чернівцях при Катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви більше ніж півроку працює соціальна перукарня. Тут незахищені верстви населення безоплатно можуть отримати перукарські послуги, а також поспілкуватися із соціальними служителями, відкритися їм та виговоритися. Така ідея виникла в отця Віталія Лаврися ще декілька років тому. Ідея виникла ще десь біля 3 років. Назад, найперше, коли я познайомився з однією з перукарень, як пані Наталею, я кожного разу, коли приходив до неї на стрижки, розказував їй про соціальне служіння. І в неї було дуже велике бажання долучитися до цієї праці. Тобто вона хотіла якось допомагати тим людям, які потребують. І ми з нею довго спілкувалися, і було запитання для неї, чи вона би змогла приділяти свій час, і чи вона би взагалі могла стригти тих людей, які потребують. Сама пані Наталія працює у цій сфері більше 16 років. Сюди я потрапила як за покликом серця. Коли ти дійсно працюєш, ти в цій рутинній сфері бачиш, що є люди, які потребують цієї послуги, але не мають можливості. І так Бог післав мені отця Віталія як клієнта, і ми з ним почали спілкуватися, розвивати цю тему. Це ще було до карантину, мені здається. І тоді відкрився Карітас, де займаються з дітками з особливими потребами. І я запитала, чи можливо є така можливість мені туди час від часу приходити і стригти діток. І з цього якби почалось таке соціальне служіння. А потім ми почали думати про те, що ця послуга для потребуючих, вона дійсно потрібна. Пізніше отець Віталій познайомився з пані Іриною, яка також працює в цій сфері чималий проміжок часу. Отож, маючи 2 майстринь, які підтримали цю ініціативу та охоче вирішили долучитися до роботи, отець Віталій вирішив заснувати соціальну перукарню. Її відкрили на території собору за адресою вулиця Руська, 28. Тут можуть безоплатно підстригтися діти-сироти, напівсироти, особи з інвалідністю і дійсно потребуючі, які не мають спроможності скористатися платними послугами перукаря. Що важливо, це перший в Чернівцях заклад, де б соціально незахищені верстви населення могли б отримати безоплатні перукарські послуги. Спочатку було по пару людей, але потім буває також, ти приходиш, тебе вже чекають там до 10 людей, і тут жива черга, і вони сидять там і щось собі між собою спілкуються, діляться. Є різні категорії людей, але потребуючі всі. Не так може стрижки, як опіки якоїсь, підтримки, поговорити. Навіть буває така жінка приходить просто розказати, син воює, і вона, як і в неї страхи, просто поділитися, просто по-людськи так. Аби надалі розвивати та покращувати якість наданих соціальних послуг, учасники спільноти соціального служіння разом з духівником оформили ініціативу соціальної перукарні у грантову заявку для проєкту «Розвиток соціального служіння на парафіях», який реалізовує Карітас Чернівецької єпархії. Була подана заявка на Карітас Чернівецької єпархії про закупку цих інструментів, які потрібно для соціальної перукарні. Ми виграли цей грант і були закуплені перукарське крісло, дзеркало, столик і також мийка для того, щоб була змога помити голову або до, або після стрижки. Також були закуплені набір ножиців, для дезінфекції всі ці речі, які засоби, які потрібні. Відтак, вже незабаром кількість послуг для людей розшириться. До слова, працює соціальна перукарня 2 рази на тиждень – щовівторка та щоп'ятниці з 11 по 16. Приймають у форматі живої черги. Зокрема, у планах охопити необхідною послугою
більше людей, які цього потребують, а також залучити до цієї справи студентів-волонтерів, які б хотіли присвячувати час такому служінню та здобувати навички перукаря. До слова, з моменту відкриття перукарні послуги в ній отримали більше 200 осіб. Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.